Мої вітання в студії Олександра Литинська. У листопаді перед дощем, як помітили, сонце рухається немов у тумані. А про ймовірність опадів найближчої доби у вівторок 7 листопада пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарна з проясненнями та переважно суха погода спостерігатиметься на заході. Температура повітря цієї ночі очікується в межах 2-4 тепла, а в денну пору від 9 до 12 градусів. У північній частині цієї ночі ртутні стовпчики зупиняться біля 3-градусної поділки. Денна температура становитиме 7-9 градусів. Очікується мінлива хмарність та суттєвих опадів не буде. Здебільшого хмарно над східними областями та невеликі дощі пройдуть лише на Донеччині. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від 4 до 10 вище нуля. На півдні температурні показники становитимуть вночі плюс 5-6, близько плюс 12 в денний час. На більшій частині території суцільна хмарність і, за прогнозами, теж накрапатимуть дощі. На Кримському півострові хмарність мінлива, яка так само обіцяє бути в супроводі нетривалих опадів. Температура протягом ночі триматиметься на рівні 6-градусної поділки. У день ртутні стовпчики сягнуть плюс 13-14. Показники в центрі обіцяють затриматися цієї ночі біля 3 тепла, у денну пору, за прогнозами, до 10 градусів. Буде хмарно з проясненнями та дощі малоймовірні. Будинок на вулиці Великій Житомирській, 6А, споруджено на початку 1910-х років Київським 7-м товариством квартировласників. Він збудований у стилі модерн, має Т-подібне планування. На кожному з 6 поверхів розташовані по 2 однакові 4-кімнатні квартири. З весни 1912-го у квартирі номер 23 разом із батьками проживала письменниця, кіносценаристка і перекладачка Зінаїда Тул. Зінаїда Павлівна – авторка популярного історичного роману «Людолови», після виходу друком якого 1937 року була репресована і на 2 десятиліття заслана в безкраї пустельні степи Казахстану. Та зрештою, після закриття справи проти неї за відсутністю складу злочину повернулася до Києва. А далі про погоду. Тож хмаритиметься з проясненнями над столицею та областю, але погода збережеться сухою. Температура повітря коливатиметься в нічні та денні години від 3 до 9 тепла. Вітер південно-східний – 3-8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!